Шановні вінничани, доходить до кінця 2020 рік. Це був нелегкий рік для всіх, і для країни, і для рядових громадян. Але він все ж доходить до кінця, і ми не втрачаємо оптимізму. Від колективу ОСПО-центру Вінницької торгово-промислової палати я поздравляю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб той настрій, який у вас буде в новому році, а настрій повинен бути гарний, залишиться на весь рік. І ви, як завжди, будете приходити до нас в експоцентр на наші цікаві виставки. А ми будемо радувати вас новими цікавими експонатами, товарами, продукцією. Бажаю всім здоров'я, завжди були в гарному настрої, були бадьорі. І до нових зустрічей в експоцентрі торгово-промислової палати. Дорогие покупатели, мужчины, женщины, приходите к нам за подарками. В этом году, который заканчивается, надо приобретать камни, чтобы в следующем году камни принесли вам здоровье. Это самое-самое главное для всех нас. Потом идут деньги, удача, все остальное принесут камни. Мы вас ждем за покупками. Следующий год – это камень-сердолик. Сердолик нам несет здоровье, удачу, успех. Вот он, вот этот камень, вот этот камень называется сердолик. Здоровье в первую очередь, материальный достаток, семья, благополучие в семье, успех. И все самое наилучшее, что может он пожелать в следующем году. Мы вас ждем. Наступаючим Новим роком приходьте на виставку скуштувати мед, чудо-мед від чуда, як кажуть, венця домашнього, воскові свічки і куштуйте натуральні продукти і будьте здорові. Венця спробуйте теж, виноградне домашнє, теж супер. Наливки зі Львова. Ми у Вінниці наш магазин знаходиться по вулиці Миколи Овидова, 22. І це наші наливки виготовляються у Львові. Настоюється кожна настоянка не менше ніж 3 місяці. Все натуральне, на натуральних ягодах, овочах, коріннях. Хіт цього сезону у нас ось така наливочка – це малинова. Перед купівлею можна продегустувати будь-яку наливочку. Ми наливаємо, не шкодуємо. Також у нас є в наявності ось така чудова ковбаска з мангалиці. Всього в нас понад 30 видів всього. Це і наливки, і лікери, і настоянки.
Є різний об'єм. Магазин знаходиться по вулиці Микола Оводова, 22. Такий чудовий напій, як наливки зі Львова, має бути в кожній хаті, на кожному столі. А також до наливок треба купувати дуже смачну ковбаску. З Новим роком та Різдвом Христовим! Доброго дня! Запрошуємо до нас на гостину. У нас калинівські напівфабрикати. Виробництво знаходиться в Калинівці, фірмовий магазин на залізничному вокзалі. Запрошуємо, привокзальна 1. У нас дуже смачна продукція, натуральна. Маємо великий асортимент пельменів, котлет, вареничків, млинчиків, голубчики дуже смачні у нас. Тому запрошуємо до нас і на дегустацію нашої продукції, і, звичайно, до святкового столу мати гарне доповнення до асортименту. І всіх вітаю з наступаючими святами. Здоров'я, благополуччя і всього самого-самого доброго. Нас можна знайти біля залізничного вокзалу за адресою Привокзальна 1. Наша команда від Італії вітає всіх з наступаючим Новим роком. Ми дуже вдячні вам, що ви цей рік були з нами, а що ви куштували наші смаколики і радісно нам посміхалися. Тому ми бажаємо вам у новому році більший асортимент смаколиків, смачніше все, і чекаємо на вас в новому 2021 році. Ну, як ви бачите, в нас в асортименті є дуже багато всяких смаколиків. Це запечені вироби, копчені, все натурального виробництва. Ми бажаємо вам, щоб все це було у вас на святковому столі.